Волонтерка Лариса Супронюк готує тісто для пасок. Нам потрібно 15 яєць. Розділяємо жовтки від білків. І поступово досипаємо 3 стакани цукру. Тут 100 грам дріжджів на літр молока. Підігріємо трішечки молоко, дрібку цукру всипемо, додамо 100 грам олії і 200 грам вершкового масла. Це все перекипітиться і заллється в цю суміш. Залишимо приблизно на 40 хвилин охолоджуватися без дріжджів. Для українських військовослужбовців, які нині захищають країну на передовій, планує спекти 30 великодніх пасок, говорить Лариса Супронюк. Дивіться, які гарні бульбашки в нас тут. Це воно все дихає. І ми додаємо 10 стаканів муки. Тісто треба місити приблизно 25-30 хвилин. Для приготування пасок, говорить волонтерка, обрала рецепт опарного тіста. Воно буде зберігатися дуже довго свіжим. М'якенька буде пасочка. Вже вона починає дихати. Кожен рік якийсь інший рецепт стараюся взяти, щоб скуштувати. Розповідає, попрямують великодні кошики на 6 напрямків. Посилки передасть поштою. Я ще чекаю адреси і ще чекаю, щоб хлопцям відіслати не тільки пасочку. Великодній кошик має складатися з турнікетів, детекторів дронів, мавіків. Хлопці не просили багато пасок, просили чисто символічно, тому що вони розуміють, що там дуже тяжка ситуація і не до пасок. Поки підходить тісто, волонтерка намазує начинку на горішки, які випікає і продає на благодійних ярмарках з грудня 2022 року. Вони дуже добре транспортуються, вони абсолютно безпечні для хлопців на лінії фронту, тому що це згущенка, там менше масла, більше згущенки, і воно не псується. З лютого місяця ми їх робимо кожен тиждень по 3-4 кілограми. Перед великодніми святами то мені потрібно буквально післязавтра віддати до 10 кілограм. Зі слів волонтерки, посилки на фронт відправляє мало не щодня. Говорить, гроші на необхідні речі для військових збирає на онлайн-ярмарках. Спочатку було важко, тому що люди незвичні були до такого ходу. Але я знала, для чого я це роблю. І поступово, коли за півроку отакими онлайн-продажами, онлайн-ярмарками я перерахувала на різні збори більше 53 тисячі гривень. З її слів, на солодку випічку в місяці йде орієнтовно 30 кілограм борошна. З продуктами для солодощів допомагають волонтери. За останній рік було напечено близько 100 кілограм печива і горішків разом. Для хлопців у шпиталі я печу торти і рулети. Одну годинку воно стояло, тоді ми знов зробили заміс, його наситили киснем і знову повно стояло годинку в теплому місці. Робимо таку паляничку і кладемо її в формочку. Це тісто буде стояти приблизно 25 хвилин для того, щоб воно підросло в формах. Після того ми змажемо його яєчком і в підготовлену нагріту духовочку на 180 градусів ми поставимо його на 30 хвилин. Час їх змастити яєчком на середній рівень, приблизно на 25-30 хвилин. Бачите, які вони в нас швидкі? Вони хочуть втікти і швиденько поїхати до наших захисників. Будемо наносити пензликом, щоб воно було акуратненько. Я вибрала зелену таку посипочку, квіточки, травичка. Якось хочеться зелень, вона трошки заспокоює нервову систему. Хлопцям воно буде трошечки краще дивитися на зелене щось, ніж на спалене і те, що вони бачать. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.